Основне завдання дорослих – захистити права кожної дитини, а особливо дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. 21 травня голова районної державної адміністрації Дмитро Козирійчук разом із керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації та головою Кіцманської територіальної громади Сергієм Булегою, а також з дівчатками з майстерні «Вашого свята» відвідали дітей, які знаходяться зараз у КНП «Кіцманська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування». Наразі розглядається питання щодо влаштування дітей до обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Адже ситуація не з простих. Після того, як четверо дітей були свідками злочину, скоєних їхньою матір'ю, необхідна робота з психологами. Але сьогодні маленька Злата святкує перший крихітний ювілей – 5 рочків. Голові райдержадміністрації Дмитру Козирійчуку вдалося організувати справжнє свято для братиків і сестричок. Небо! А ось це! Жовте! А що це жовте на небі? Сонечко! Ну давайте я перевірю, Олечко, які ви уважні дітки! Коли я буду казати сонечко, ми піднімаємо ручки вгору, піднімаємо ручки вгору. Коли кажу травичка, опускаємо вниз. Ну, сонечко, ручки вгору, травичка, ручки вниз. А ще у нас є слово ураган. Ми будемо трошечки бігати по полу. Ну, бігати. А ще у нас є слово дощ. Щоб ми не змогли, нам потрібно заховатися під парашутом. А мультик про нас дивлялися?